ми з вами якраз напередодні прийняття бюджету, державного бюджету, і в умовах достатньо складної економічної ситуації в країні, все одно Рада національної безпеки і оборони вважає, що виходячи з тих умов небезпеки, яка з тих загроз, які сьогодні реально стоять перед країною, ми не можемо зменшувати наші видатки на сектор оборони і безпеки. І саме тому сукупні видатки в державному бюджеті на сектор безпеки і оборони повинні бути, як і прописано в стратегії національної безпеки, як у військовій доктрині, 5% від ВВП внутрішнього продукту. Це, безумовно, дуже серйозний ресурс, порядка 113 мільярдів гривень. Але ми не можемо зменшувати видатки, тому що частина території України продовжує знаходитись під окупацією. Ми не можемо зменшувати наші видатки, поки не буде повністю звільнена територія України, як на сході, так і на півдні. І саме тому, що війна не завершена, що загроза не зменшена, пріоритетом нашої держави повинно бути озброєння, посилення наших збройних сил, Національної гвардії, інших підрозділів, які входять до сектора безпеки і оборони.